Весілля у шпиталі. На Рівненщині поранений воїн із Сумщини побрався з дівчиною з Одеси. Ярослав і Тетяна познайомилися у соцмережах. Улітку 23-го хлопця тяжко поранили. З того часу Тетяна не відходить від свого героя. З коханим по лікарнях і шпиталях. В одному з них пара вирішила зареєструвати шлюб. Зараз я тут трохи губи. Поправляє макіяж та зачіску. Тетяна готується до власного весілля просто у коридорі шпиталю. Ну, в таких умовах не знайдеш ніде білої сукні, тим паче в такому маленькому містечку. Якось вихід знайшли так в такому плані. Коханий Тетяни вже 2 місяці на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. І дівчина не відходить від свого героя. Ярославу 23, тяжке поранення. Боєць отримав торік улітку, коли з бригадою штурмували позиції ворога на запорізькому напрямку. Прильот був возле мене і так сталося, що потрапило в спину, спинний мозок поранений. Я взагалі не міг ще вибитись, ну, тобто руки у мене не було. В шоці була, звісно. Ну, лікарі нічого не могли сказати, був стан важкий, стабільний. Головне, що живий. Ярослав тільки нещодавно зміг сісти у візок. Медики роблять усе, аби він знову зміг рухатися. Зараз відчуваю праву сторону, ногу відчуваю праву. Є трошки рухів в ногах. Руки працюють, але пальці не працюють. Ярослав і Тетяна познайомилися 3 роки тому в соцмережі. Він з Сумщини, вона з Одеси. Вперше побачилися через півроку і закохалися. Люблю. Він дуже добра людина. Він от любить і сприймає такою, яка я є. Він не шукає в мене змін. Мріяли побратися раніше, та на заваді стала війна. Ми подавали заяву, коли він вже пішов на службу, як під час війни. Він приїхав, ми пішли подали заяву, його не змогли відпустити, і він не приїхав. Такі обставини склалися, що отримав травму. Тож узаконити стосунки вирішили у шпиталі. Замість зали урочистих церемоній шлюб беруть у кабінеті лікаря. Чи готові ви, Ярославе, за життя бути люблячим чоловіком та вірним другом для Тетяни? Так. Чи готові ви, Тетяно, за життя бути люблячою дружиною та вірною подругою для Ярослава? Так. Обмінюються обручками та стають на весільний рушник. І скріплюють шлюб підписами та поцілунками. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Я дуже радий, що ця подія сталася в моєму житті. За гостей медики, журналісти та пацієнти шпиталю. У такий день у медзакладі можна і трохи шампанського. Перше в нашому закладі одруження. Ми дуже раді всі, а безмежно любимо і поважаємо. Дякую за заклад. Дякую. Це започаткування від нас спільного сімейного бюджету. Нарешті у нас вже спільний буде. Так що хай щастить. Щастя, добра і миру, головне. Дякую. Дай Бог вам. Молодята щасливі, хоча й знають, що пройти ще треба чимало випробувань. На Ярослава чекає тривала реабілітація. Звісно, буде важко. Ну, ми вже 7 місяців пройшли цей шлях. Ну, далі якось справимось. Після урочистостей, які організували працівники госпіталю, наречені знову повернуться до лікарняної палати. Плани на майбутнє. Чим швидше, тим краще стати на ноги. Волька, воля! З вірою кохання, перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.